Яно, так, звісно, ми продовжуємо. На часі новини для вас працюють команди «Фактів» СТВ та «Вікон СТБ». Новий рік на Київщині розпочався з нічної атаки дронами. Країна-терорист цілилася в енергетичні об'єкти. Атаку відбили, але є пошкодження на об'єкті інфраструктури. Попередньо без постраждалих, повідомив голова облвійської адміністрації Олексій Кулеба. У небі над столицею виявили 32 повітряні цілі. Усі збиті, заявляють у Київській військовій адміністрації. У кількох районах столиці впали і уламки ракет, зокрема на проїжджу частину та на автомобіль. Попередньо минулося без постраждалих. Через таку знахідку зранку навіть закривали кілька станцій однієї з гілок метрополітену. Але нині поїзди вже рухаються у звичному режимі. А на решках з одного із збитих шахедів знайшли повідомлення, яке нашкрябали росіяни в новорічну ніч. Його показав голова поліції Київщини. І ці уламки не на фронті, де йдуть запеклі бої. Вони тут, на спортивному майданчику, де грають діти. Це все, що потрібно знати про державу-терористку і її армію. Загалом у новорічну ніч по всій країні сили протиповітряної оборони збили 45 шахедів. 13 з них знищили до опівночі, ще 32 вже в новому році. У новорічну ніч ворог завдав ударів і по Херсону. Внаслідок обстрілу одна людина загинула, ще одна поранена. У місті нарахували 7 прильотів, пошкоджена будівля обласної дитячої лікарні. Окупанти частково знеструмили місто і навколишні села, поціливши в об'єкт критичної інфраструктури. Загалом за минулу добу російська армія 40 разів обстріляла Херсонщину. Поранені троє людей, серед них і двоє діти. 13-річний хлопчик досі у тяжкому стані. Не припиняли окупанти навіть у новорічну ніч тероризувати жителів Нікопольського району Дніпропетровщини. Із реактивних систем залпового вогню та ствольної артилерії випустили 20 снарядів по самому Нікополю. Російські терористи поцілили по житлових будинках. В одній із 9-поверхівок сталося займання. Внаслідок атаки 48-річна жінка дістала опіки очей. Її доправили до лікарні, а зранку жінку вже виписали. У Нікополі пошкоджені близько десятка багатоповерхових та 4 приватних будинки, господарські споруди, лікарня, аптеки, банк, готель, магазини та електромережі. Напередодні під час 11-ї масштабної повітряної атаки терористів ворожа ракета впала посеред житлового кварталу в приватному секторі на околиці Запоріжжя. Кілька будинків, де були люди, розтрощені вщент, із десяток довкола пошкоджені. Постраждали дівчинка і троє дорослих, серед яких і вагітна жінка. Кілька перехожих контужені. З місця чергового російського злочину – наші кореспонденти. Строката поліційна стрічка, за якою скупчилися автівки аварійників і відніються розтрощені приватні будинки. Пан Владислав, тутешній мешканець, каже, гримнуло у кварталі надпотужно. Бахнуло, облако було сумасшедше чорне. Ваш будинок цілий? Мой 48-й чуть далі, да. Це цілий. А от ці всі 4 тут пострадали конкретно. Чоловік твердить, кинувся на руїни допомагати сусідам. Серед постраждалих, каже, бачив двох жінок, одна з яких вагітна, та кількох підлітків із контузіями. Була жінка-хазяйка, ми з пацанами, молоді хлопці, ми одразу прийшли, розібрали там, де вона сиділа в креслі. Скоро я вже приїхала, потім забрали її. Була там жінка, по-моєму, беременна, мальчики там були, я бігали за уші, держались. Величезна вирва від російської ракети просто біля одного з будинків. Газовики узялися одразу лагодити мережу. Потрощений будинок пана Віктора за кілька метрів від епіцентру. Вікон немає, дверей немає, кровлі немає. Те, що нікого не вбило, каже, диво, бо усе довкола прошивали розпечені скалки. Ось такі сліди вони лишили на уламках паркану. Це те, що з неї вилетіло. Посадовці кажуть, унаслідок теракту росіян зруйновано 2 приватні будинки та близько десятка пошкоджені. Ну, шифер побитий, по машину побило. Постраждали чоловік, двоє жінок та 14-річна дівчинка. Її ушпитали у важкому стані до реанімації. Їхні сусіди підраховують збитки та не добирають слів на адресу російського диктатора. Путін слава Україні. Будемо восстанавлюватися. Андрій Почтів, Артем Даженков, програма «Вікна СТБ», єдині новини. А у Хмельницькому сьогодні в лікарні померла 22-річна дівчина, яка була важко травмована під час вчорашньої ракетної атаки по місту. Про трагедію повідомив голова тамтешньої ОВА Сергій Гамалій.
Загалом за минулу добу ворог по території України завдав 31 ракетний та 12 авіаційних ударів, а ще 70 обстрілів з ракетних систем залпового вогню, підсумували у Генштабі. Пошкоджена цивільна інфраструктура у 8 областях України. З усього можливого озброєння ворог гатив по Бахмуту та околицях. Перельоти у 25 населених пунктах. Окупанти намагалися наступати в Донецькому та Луганському регіонах. Невдало. Українські війська відбили атаки біля 9 населених пунктів. Ворог продовжує втрачати живу силу. У Генштабі підрахували, що упродовж останнього тижня лише до однієї міської лікарні на тимчасово окупованих територіях Луганщини доправили майже 350 поранених російських армійців, а ліквідовані тільки завчора 760 загарбників. У переддень Нового року російські окупанти з мінометів та артилерії били по прикордонних населених пунктах Харківщини. Під ворожим вогнем опинився Куп'янськ, Вовчанськ та інші населені пункти Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів. Люди, на щастя, не постраждали, проте в місцях влучань, зокрема в господарських спорудах приватного сектору, сталися масштабні пожежі. Займання оперативно загасили рятувальники. Новий рік у метро. Харків'яни святкували прихід 2023-го просто у підземці. Там на одній з центральних станцій університет встановили головну ялинку міста, а для дітей влаштували новорічний концерт. Про свої бажання малюки завчасно розповіли безпосередньо Святому Миколаю у його будиночку у метрополітені. Більше розкаже Олександр Мужичук. Це головна ялинка Харкова, яка розташована на станції метро «Університет». З 19 грудня тут проводили казкові вистави, а 31-го відбувся новорічний концерт. Зазвичай ялинку в Харкові ставили на Майдані Свободи, одному з найбільших у Європі. Новорічне дерево роками вважали найвищим в Україні. Були часи, коли воно сягало 36 метрів. Натомість ялинка, яку встановили зараз у метро, 5,5 метрів заввишки. Влада вирішила, що недоречно було б ставити ялинку на Майдані під час війни, коли Харків перебуває під загрозою щоденних обстрілів. На Новий рік побіди, обов'язково, мирного неба. І щоб все була Україна. Усі новорічні заходи за гроші спонсорів. З міського бюджету коштів на це не витрачали. Тут є сцена, платформу прикрасили енергоощадною ілюмінацією, яка не споживає багато світла. А ще будиночок Святого Миколая, де усі охочі можуть кинути в скриньку листи. Дітлахи підготувалися до довгоочікуваного свята. Вони фотографуються з казковим дідом та розповідають про свої бажання. П'ятирічний Артем вивчив для Святого Миколая новорічний вірш. Стоп! Святкова атмосфера не заважає роботі підземного транспорту. Рух на станції метро «Університет» не перекривали. Навколо платформи встановили загорожі, щоб люди почувалися безпечно, коли поруч їдуть потяги. Батьки кажуть, попри війну, яка триває зовсім поруч, вони хочуть і надалі створювати дітям святковий настрій. Настроєння дуже створювати самостійно і, прежде всього, робити праздник нашим дітям. Тому, звісно, ялинку ми нарядили. У харківському метро, де люди з перших днів війни ховаються від ворожих ракет та артилерійських обстрілів, можна було відзначити і Новий рік. Зробити це могли усі, хто прийшов на станцію метрополітену до початку комендантської години о 23-й. Вийти дозволили по її закінченню о 5-й ранку. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Без масштабних декорацій та особливих художніх засобів. Президент України Володимир Зеленський цьогоріч звернувся до українців просто з-під свого офісу із новорічним привітанням, де згадав найбільш болючі моменти цієї війни, а ще найбільш надихаючі події, коли українцям вдавалося повертати вкрадене. Новий 2023 рік Зеленський назвав роком повернення. Нехай цей рік буде роком повернення. Повернення наших людей, воїнів до своїх родин, полонених до своїх домівок, переселенців до своєї України. Повернення наших земель і тимчасово окуповані стануть назавжди вільними. Повернення до звичайного життя, до щасливих хвилин без комендантської години, до земних радощів без повітряних тривог. І щоб у звітах біля цифри 100 тисяч знищених ворогів, тисяч одиниць знищеної російської техніки з'явилась наша головна цифра і головний успіх – 603 тисячі 628 кілометрів квадратних. Площа
незалежної України. Як це було від 1991 року. І як це буде завжди. Це всі новини на цю мить, а марафон «Єдині новини» триває. І далі Яна Брензець з розмовної студії. Тож, Яно, слово тобі та...